На Хмельниччині функціонує третя сертифікована хлібоприймалень. Усі разом можуть зберігати понад 1 мільйон тонн зерна. Ряд нових елеваторів створили останніми роками і переконались, підприємства в області не зайві. І щоб не втратити урожай в майбутньому, Хмельниччина отримає іще 6 хлібоприймалень з потужністю понад 200 тисяч тонн. За останній період збудовано цілий ряд нових хлібоприймальних підприємств. До Нового року здано корпорацію «Кернел», значить, в Дунаєвецькому районі, в Балині 160 тисяч тонн потужністю, «Мрія» в Красилеві 106, в Старокостянтинові 140 тисяч тонн, в Теофіполі 30 тисяч тонн. Взагалі за цей період здано нові сучасні хлібоприймальні комплекси загальною потужністю 400 тисяч тонн. Мета зведення нових зерносховищ на Хмельниччині зрозуміла. Вал збіжжя пристойний і його слід зберегти в відповідних умовах в межах області. Валовий збір зернових з року в рік збільшується. Ви знаєте, що цьогоріч ми звиростили в області більше 3,3 мільйона тонн зернових, а маємо складів на 1,5 мільйона тонн. Я вже не рахую тих складів колгоспних колишніх на 500 тисяч тонн. Прибуваючи з робочим візитом у Дунаєвецькому районі, очільник краю перевірив роботу тамтешнього хлібокомбінату і залишився задоволений побаченим. Дане підприємство працює на повну силу. Завантаженість підприємства 100%. Сьогодні на зберіганні знаходиться 29 тисяч тонн зерна. Перепустили за сезон більше 106 тисяч тонн зерна прийняли. Вважаю, що керівництво даного підприємства в особі Ковбасюк Надії Митрофанівни дійсно на місці. Ми бачимо, що і порядок на території, в цехах. Сьогодні вчасно виплачується заробітна плата, сьогодні підприємство працює з прибутком, і для нас це дуже важливо. Але є на Дунаєвецькому підприємстві одна невирішена проблема. Там досі не відновили млин, а він потрібний. Кошти на це підприємство має, проте не може їх використати без дозволу зі столиці. Тим часом робота борошномельного підприємства забезпечила б нові робочі місця жителям Дунаєвецького району. Ми будемо спільно з керівництвом підприємства відстоювати інтереси саме даного підприємства з тим, щоб залучити на додаткові робочі місця жителів станції Дунаївці. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску із Дунаєвецького району.